Твій подкаст на Суспільне Тернопіль. Привіт, мене звати Ірина Терлюк, а це подкаст «Суспільне Тернопіль. Друге дихання». Гостя нашого епізоду – Олеся Гудима. Вона була журналісткою, а тепер стала художницею, чиї картини в колекціях у багатьох країнах світу. І це не лише її хобі, а спосіб життя і заробітку. Сьогодні вона розкаже, чому змінила свій фах і як досягла успіху у новій справі. Привіт, Олесю! Вітаю! Спочатку ти вирішила стати журналісткою, здобула освіту журналіста, але потім передумала. Чому? Тому що вирішила логіка. І коли я вже здобула освіту і почали розгортатися події, побачила, що це не мій шлях. Тому що коли це шлях людини, це відбувається легко і життя йде назустріч. А якщо важко і робота не дає самовираження, то варто задуматися. Журналістика була зоною некомфорту? Мені дуже подобається журналістика. У школі я колись любила писати твори. Дуже-дуже. І думала, що це і є журналістика. Але журналістика – це є перекази, які мені давалися важко. І от так і сталося, що в журналістиці я не могла проявити себе, не могла проявити свої здібності. Я люблю створювати продукт, а не описувати, який він. 3 місяці я працювала журналістом і 13 років – художником. Це є досить велика різниця. Часто на вибір майбутньої професії дітей впливають їхні батьки. Твій тато – журналіст. То була його ідея, щоб ти пішла його слідами? Як взагалі вдома зреагували на те, що ти змінила рід занять? Батьки дуже люблять, коли дитина йде по їхніх слідах. Але варто дитині все-таки слухати свою інтуїцію і слухатися, чого ти хочеш насправді в житті. Тому що шанс дається, от, наприклад, я Олеся Гудима, в цьому тілі я лише раз, правда? І це життя одне для мене таке. І хочеться використати цей шанс сповна. Пригадую, раніше в інтерв'ю моїй колезі ти розповідала про те, що переломною для тебе була фраза, яку ти почула від авторитетної для тебе людини. Що це була за фраза і хто її сказав? Це був один художник, який мені дуже подобався, і він один з моїх улюблених, порадив з чоловіком об'єднати сили, оскільки ми двоє творчих людей, і мені потрібен був на той час арт-менеджер. Він підказав, що саме близька людина може допомогти у цій справі. Тебе надихнула ще одна фраза – все крім тебе – це ілюзія. Так. Я і досі, коли буває важко, я собі кажу, що все навколо ілюзія. Кожна людина створює події в своєму житті. Я думаю, що це вже не нове. Дуже багато людей це досліджують. І можна це навіть і експериментувати. Я завжди порівнюю художників з спортсменами. В них є дистанція певна, так, і за певний час вони хочуть її пробігти. Для мене, як для художника теж, є певні моменти, які я хочу пройти. І я собі ставлю це за ціль. Якщо ти вкладаєш енергію, хотіла б розповісти про випробування часом, коштами, безумовною любов'ю. І коли ти викладаєш великий ресурс і робиш це з любов'ю, і стараєшся бути тонким, чутливим провідником, то я думаю, що життя буде йти назустріч. Оці випробування, про які ти говориш, що тобі допомогло їх пройти і пережити це? Я звикла, що якщо людина має освіту, наприклад, журналіста, вона не може бути художником, або вона може мати 2 освіти, поступити. У мене не було часу, щоб ще поступати на художника, не було часу, і це дуже добре. Я думала собі, ну там пізніше, я почну вже працювати, а там вже, що там не буду знати, я це підтягну. А насправді, коли я почала працювати, відбулися дуже важливі процеси. Перший процес – це налаштування себе на творчість. Майже всі мої улюблені музиканти, такі гуру, і навіть художники, вони не мають освіти. Я не хочу знецінювати інших тих, хто мають освіту, в них свій шлях. Але це є вузькопрофільні спеціалісти. Я хотіла стати вузькопрофільним спеціалістом. Тобто, я розвиваю себе лише в певній техніці і лише в певному напрямку. Або міксую, пробую, виражаюся. Перше, це йде налаштування. Налаштування на гармонію, налаштування на те, щоб бути гарним провідником інформації. Друге, почалися випробування з боку людей, які вважають, що потрібно здобути освіту, що потрібно мати вислови інших художників. Це був дуже складний шлях. Я його проходила не разом зі всіма критиками, а самостійно. Технічно я дуже розуміла, що тої техніки, якою я цікавлюся, це стиль, наприклад, зараз я працюю в імпасто. Цієї техніки мене ніхто не навчить. На це потрібен час, на це потрібно просто кілограми витраченої фарби, викинутої сміття. На це потрібно дуже багато енергії і сил. Вивчення цієї техніки в мене зайняло не 1 рік, навіть не 5 і навіть не 10.
працюю з 2010-го, досі це триває. І люди кажуть, можна до вас прийти на майстер-клас. Це стільки часу пішло. Я розумію, що якщо людина хоче довершено вміти володіти, це так як музикант, якого пальці забувають. Вони мають бути гнучки. Так само і в художника. Я коли не помалюю тиждень, я відчуваю, що ну вже рука не так працює. Я вже більше втомлююсь. Я вже не можу 10 годин підряд стояти і зробити те, що мені потрібно. В один момент. Перше, що було важливо для мене, встигати за думкою. Це було дуже складно, тому що думка йде, картина вже є, і потрібно її дуже швидко зобразити на полотні. Але це була з іншого боку гра, і дуже цікаво, вона мене захоплювала. Друге, що було дуже важливе, це що скажуть інші. Для мене тоді було це дуже важливим. І були досить схвальні відгуки. Непрофесіоналів людей з боку, звичайно, їм абстракція може бути незрозуміла. Мене цікавила думка професіоналів. І вони казали, що таке враження, що ти вже 40 років працюєш з шпателем. У мене такий шпатель називається Рибка. Це мій улюблений. Але я пробую різні і пробувала і міксувати фарби, додавати такі, які не мали би додаватися. Мені дуже було цікаво вивчати, самі до того дійти, створити унікальний продукт, не навіяний кимось. Тому що якщо б у мене був викладач, якого би я обожнювала роботи, якщо б у мене були люди наді мною, от, авторитетні, які би мали вплив на мою підсвідомість, це би вже був не унікальний продукт. Це вже би не була я. Люблю в собі цю зацикленість. Я можу одне й те саме малювати місяцями, годинами. Іншу людину би вже знудило. А мені цікаво, тому що я бачу, що я в тому вузькому профілі, наприклад, серія «Українська Мадонна», техніка імпасту, я бачу вже результат, яка моя перша була картина, і яка вже десята, і яка вже сота. Я вже бачу результат, наскільки вже тонша робота, наскільки мені цікаво вже дивитися на неї і бачити свої ті помилки. Я 8 років працювала безкоштовно, вчилася і не була ще готова продавати картини. До деяких я дуже сильно прив'язувалася, це теж момент відпускати. Олесю, от для багатьох людей думка про те, що скажуть інші, є таким гальмом. Так, тому що з'являється сумнів. Якщо в тебе є мрія і з'являється перший сумнів, він притягує інші сумніви, і воно в матеріальному світі не реалізується. Як ти впоралася з цією думкою? Я дуже довго працювала, це психологічна ще робота, це дуже важка робота. Спочатку, коли я малювала в садочку, малювала в школі, я відчувала себе все життя художником. Коли я залишалася сама, от варто дивитися за дітьми, що вони найбільше люблять і чим займатися. От я малювала, і коли почалися оці такі моменти, що треба було показати іншим людям, художникам, я дуже на першій виставці переживала, що знайдуть якусь похибку, що там побачать щось не так. Це моменти навіть прийняття себе як художника. Якщо ти себе приймаєш як художник, на 100% від тебе йде така сила впевненості, що вона переконає будь-кого з боку. Ну якщо ти просто вдаєш себе художника і ти купляєш виставки, зараз їх дуже легко купити за кордоном. Ну я не купувала ніколи, але я знаю, що галереї висилають свої пропозиції оренди залу, і це без проблем. Але якщо ти це все купуєш і купуєш статті за себе, ну все в тебе куплено, і ти вдаєш себе художника, це не про тебе проповнення часу. Серед твоїх друзів, рідних були ті, хто відмовляв тебе отак кардинально змінювати життя? Були спостерігачі просто. Ну, малюєш там, ну, малюй, яких сіноплантян малюєш. Бо щось в мене спочатку такі були серія «Сновида», вона там така була специфічна, дуже персонаж. Звичайно, що люди, які звикли сприймати класичний живопис, там дерево має бути, гілка і кусок церкви. Це є живопис, от для деяких людей. А от якщо ти малюєш щось таке космічне, незрозуміле їм, ну, то просто спостерігачі. Не було ніякого абсолютно обміну ні від них мені, ні мені до них. Це все потрібно було розвивати в собі. Не було в мене можливості перших виставок, якщо так вже казати щиро, в мене не було можливості перших виставок. І я сама тоді створювала виставки, ми організовувалися в групи, творчі люди. І було дуже цікаво. А потім вже почали відбуватися такі, що вже починали запрошувати до участі. Наскільки мені відомо, у дитинстві ти відвідувала художню школу. Вчителі там хвалили? Ні, і залишили за погану поведінку. Ну, от так. От, власне, знову переказ писати, змальовувати. Я не можу працювати от так от. Я мушу починати створювати образ і доповнювати його. Коли ти почала малювати отак серйозно і заробила вже свої перші гроші цією справою?
в Тернополі була галерея на Шептицького, Ігор Мочула її популяризував мистецтво тернопільських художників і не тільки, запрошував з Києва. Після виставки «Кроки» він продав картину. Ну так, в мене була дуже велика радість, тому що художнику потрібні фарби. Це перше. Це твій хліб. Ти так як їсиш. В мене як немає якогось відтінку, я шукаю. Я їду до Львова, шукаю там такі ті відтінки серед різних виробників. Тому що я виражаю себе кольорами. І щоб передати сповна оце все, мені іноді бракує матеріалу. А це і є ті кошти. У тебе свій особливий впізнаваний стиль. Він сам тебе знайшов чи ти його шукала? Він комбінований і я працюю не в одному стилі. Є абстракція, є магічний реалізм. Дуже довго картина малюється, 8 місяців, 9. А такі то швидкі і намагаюся встигнути за думку. Встигаю вже. Коли ти почала вже писати картини, в який момент ти нарешті зрозуміла, що так, це твоє? Я ще в садочку це зрозуміла, тільки я не розуміла, чого ніхто з боку не бачить, як класно вийшло. Тоді дитиною мені здавалося, що дуже гарно виходить. А вже коли починала малювати, то вже дуже багато було вимог до себе. Бувало таке, що картини давалися зовсім нелегко? Чи довго ти взагалі вчилася? І чи, можливо, були такі моменти, коли от пробуєш, стараєшся і руки опускаються? У 2010-му, 12-му, 13-му дуже нелегко. У мене була дуже така техніка, я там будівельні матеріали використовувала. Я вже сама не витримала ту картину малювати. У мене, поки я не побачу, от, все, можна відійти. Підсвідомо, інтуїтивно я відчуваю, коли все, вже інший рух, це вже буде зовсім не те. Що я хочу сказати, я відчуваю, от, на такій-то хвилині, на такій годині вже маю відійти, залиште полотно. У тебе четверо дітей. Вони вимагають часу на виховання, батьківської уваги, так як усі діти. Так. Як ти даєш раду і як вивільняєш час для творчості? Мені дуже допомагає у цьому чоловік. Половину роботи роблю я, тоді починає він. Сам процес, коли ти пишеш картину, він спостерігає? Це дуже особисто. Я не можу навіть, як хтось дивиться, тому що я починаю відволікатись на цю людину. Як можна написати вірш, якщо ти до кожного відповідаєш щось? Це можна малювати таку картину, яка довго, як я кажу, магічний реаліст, ти там собі ходиш і потрошечки там підмальовуєш. Але такі ті швидкі, мене навіть телефонний дзвінок може збити, і я вже все. Тому що кожна картина, вона має, наприклад, там 120 ходів, 1000 ходів. І якимось дивним, фантастичним чином ці всі ходи прописані в голові. Це вже стосується інтуїтивного живопису. От чому я тішуся, що я не маю освіти? Я не то, що не маю освіти, я маю ту освіту. І одну, і другу. І була, і є старанним учнем. Просто мене цікавить розвиток інтуїції і своєї фантазії. Я мушу працювати одна, і ніхто не має бачити. І взагалі я стараюся абсолютно не дивитися на інших художників. Ну, тому що можна подумати, от я малюю мак, от цікаво, як хтось інший зобразив мак в такому стилі техніці. Вже коли я намалюю готова картина, мені може бути цікаво, а може і ні. Я можу слухати передачі, коли малюю, але знову ж таки, оці довгі такі картини, сюжет. Я не можу дозволяти впливу іншого чинника на себе в цей момент. Це таке як медіум, таке як медитація. А малювала ти коли-небудь картини під музику? Я весь час малюю під музику. Але просто це класична музика чи сучасна? Якась? Це має бути дуже інструментальна така музика, дуже специфічно слухаю німецьких композиторів, слухаю. Ну, наприклад, мені от композитор Інтерстеллер подобається. Може бути українські, такі мелодії, але стилізовані під сучасні, може мене надихнути. На Щедрика мене от така композиція надихнула. Музика може бути. На музику я дуже налаштовуюся. Люблю навіть так по ритмах передавати на картині, так швидко. Таке враження, що рука танцює по нотах. Дуже подобається. Чим ти найбільше пишаєшся у своїй творчості? Я можу сказати, що тішуся результату. Коли я прослідковую весь цей час, вкладаю енергію і завжди отримую відповідь. Я навчилася вже розрізняти своїх людей, і з'являються люди, які допомагають, яким це подобається, і які допомагають йти. Чоловік мій арт-менеджер, і ми повністю живемо з онлайн-галереї. Психологічно це дуже так складно. Тому що я би дуже тішилася, якби там я була спадкоємцем. Я би могла просто не переживати хоча б за це, за матеріали чи за те, як далі рухатися. А зараз ти маєш, можливо, якогось наставника, на якого ти десь рівняєшся? Ні. Наставники в мене зовсім інші, не художники. Появляються люди, які мене вчать. І це навіть не дуже хороші люди бувають. Можуть мене дзеркалити, можуть мої недоліки, яких я взагалі не бачу, або вони можуть мені показати якийсь мій вчинок, якого я не усвідомлювала. Навіть, ну, це я не можу сказати, що це погана людина. Вона просто зіграла зі мною в такий епізод. Це дуже цікаво. Є така філософія дуже цікава, але мені складно по ній, але пробую. Що би тобі хто не зробив, слідкуй, що виходить з тебе. Ти думаєш,
думаєш, ну він ж винен, він мене образив, я мушу йому віддати. А насправді тоді дуже тобі багато балів в твоїй такій комп'ютерній грі, яку можна ну, назвати життя. Ти собі кожного місяця подумай, от кому я цього місяця буду допомагати, але не так, щоб от я тобі, ти мені, а щоб серце розкрилося, щоб ти аж прослізилася від щастя, що ти тій людині помогла, чи тій собачці, чи тому котику. Людина звикає, і потім в неї це настільки автоматично, настільки класно. І в нас стає такий ланцюжок, якому вона ніколи теж не буде відчувати у чомусь потреби необхідному. Зараз ти вчиш когось малювати? Ні. А хочеш спробувати? Ні. Чому? Ще та людина не прийшла, вона прийде, я це відчую. А якщо не прийде, то не прийде. Взагалі я веду трохи закритий спосіб життя. Я енергетично дуже витрачаюся, коли виходжу в люди. У мене, так як всіх людей, є бажання сподобатися, потім себе за це картаю. Є свої неврози, то я можу там розмовляти без перестанку. Це є, наприклад, страх невідомості, майбутнього. Воно по-різному виражається, але ти вже бачиш, коли це минуло, і ти вже коли аналізуєш свою поведінку, що ти там виступила, як ти там спілкувалася, ти розумієш, ага, це від того, це від того. Я люблю дуже закритий спосіб життя. Це є точно навпаки, якою я була колись. Не могла без людей, спілкування. І оцей закритий спосіб життя робить мене частково відлюдьком, можливо. І дуже люблю бути сама з собою, коли малюю. І щоб мені ніхто не заважав. Я можу днями не виходити. І не спілкуватися ні з ким. У мене нема потреби. Дивуюся, але так є. Олесю, є в тебе якісь мрії художника? Можливо, якісь галереї, з якими б ти хотіла співпрацювати? Або, можливо, картина, яку ти собі вже уявляєш, її складно створити, але ти от хочеш. Про картини я не мрію, тому що в мене їх є мільйони. На будь-які теми в голові, так як я вмію це показувати, вражати, і в мене абсолютно немає з цим проблем, з фантазією. Але це, знову ж таки, результат багатьох років праці в інтуїтивному живописі. Але щодо мрій таких от картин, то немає. Хіба колекції, хіба щоб вистачило сил і життя, щоб я жила і могла все ж таки від себе зробити ту колекцію «Українська Мадонна», закінчити казкову колекцію, ще зробити багато інших картин, які будуть радувати людей. Є люди, які люблять музику, є люди, які люблять їжу, а є люди, які насолоджуються, коли дивляться. Я, наприклад, людина, яка любить красиво. А щодо таких мрій в подіях, в мене є своя мета. І в мене є ціль, до якої я хочу дійти. Але знову ж таки, питання, чи мені це треба для мого розвитку і чи Богові це треба. Якщо йому потрібно це, то він мені дасть. Я не буду зараз збирати всі свої ресурси і, як кажуть, можна створити ж подію. Якщо дуже-дуже сконцентруватися, будь-яка людина, вона має силу створити будь-яку подію в своєму житті. Але смисл, і як ти будеш розраховуватися, може це занадто ресурсно для тебе, і кому ти платиш? На даний момент більше налаштовуюся на те, що мені підсуває життя. Я не шукаю галерей, в яких виставитися. Я чекаю, коли прийдуть пропозиції, і по відчуттях дивлюся, з якими людьми я готова співпрацювати. Я чекаю, коли життя зробить крок, але я величезні ресурси, свій життєвий досвід, справді досвід, вкладаю в картини. Це можна сказати, що малюєш серцем. Ті люди, які люблять малювати, вони мене зрозуміють. Один мій художник казав, о, малюю, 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 о, щось включилося. Як ніби душа, о, щось пішло. Є у тебе картини, які ти точно ніколи не продасиш? Є чоловіка картини, які йому дуже близькі, мої, і він їх нікому не віддасть. Колись дуже важко, я 7 років одну картину не могла віддати, а на даний момент я навчилася відпускати, тому що чим більше я віддаю і вкладаю, тим більше до мене знову ж таки приходить їх. Я за кожну картину тішуся, ну так як не те, що за людину, але кожна картина, вона має свою енергію, і я тішуся, що вона не в підвалі в когось перекидається, чи під ліжком запхана, чи за шафу, бо й такі випадки є. Між іншим, я коли дізнавалася, я була просто в шоці. Але є такі картини, от я дуже тішуся, що зараз моя українська Мадонна висить в чудовій просто галереї в українському залі разом з українськими класиками. Для мене це велика честь, і я тішуся за неї, що вона знайшла свій дім. І дуже тішуся, коли людина знаходить саме ту картину, саме з мого того періоду життя, яка їй необхідна. Часто люди просять намалювати риб як символ продовження роду, або намалювати просто для них. Це цікаво, між іншим, тому що налаштовуєшся на людину, і коли та картина малюється дуже сильно довго і тяжко, думаєш, Боже, напевно, та людина працює довго і тяжко, що я відчуваю такий з нею зв'язок. Оскільки я знаю, у тебе були такі випадки, коли покупець хотів придбати картину.
картину, але ти її йому не продала. Картини кожного художника мають бути потрібної людини. У мене є своя енергія. Той мій досвід і той мій розвиток. І та моя любов, вона є в тих картинах, але це не означає, що на кожній людині підходить. Чия думка сьогодні для тебе найважливіша у твоїй творчості? Основний критик – це мій чоловік. Лише картина намальована. Якщо він не в Тернополі, то я обов'язково йому надсилаю зображення. Він не критикує ніколи, він завжди пише «геніально». Я думаю, а це потрібно чути. Кожній творчій людині це потрібно чути, тому що це енергія, яку тобі людина дає. Це та віра, якої деколи тобі не вистачає. То йому подобається, я тішуся. Олесю, взагалі робота художника, вона дуже енергозатратна. Звідки дуже. Ти береш сили, натхнення, бажання? Від спілкування з сім'єю. Я це помітила. Якщо я починаю працювати над полотном, іноді це займає 2-3 дні. І коли вони приїжджають, я відчуваю, наскільки я виснажена і наскільки я починаю наповнюватися силами від спілкування з ними. Вони мені дають основну силу. Якщо б не було сім'ї, це були б інші люди, тоді спілкування. Люди дають людям силу і відновлення. Ми не можемо без спілкування. Як ти думаєш, може художник вичерпати себе у певному стилі? І якщо це так, то в якому б стилі ти ще могла працювати? Я би хотіла сказати по-іншому це. Головне в художника що? Ви намалювали полотно, людина подивилася і пішло. Пішло, пішла і внутрішня її відповідь на це полотно, і воно щось їй дало. Означає, що воно дало їй енергію, так? Зачепило заживе. Олесю, скільки на сьогодні вже є твоїх робіт? Дуже багато. Я не знаю навіть тих людей в лице. В яких країнах вони є? Я вже втратила лік. Якщо чесно, цим займається арт-менеджер. У нас є колектив з 4 людей, бухгалтер, інші арт-менеджери. Якщо би був мій чоловік, він би точно називав країни, міста, кількість робіт, він веде каталоги, списки. Мені головне намалювати і відпустити. Твої картини є на всіх континентах чи ще ні? Ну, в Антарктиді нема, в Австралії нема. У мене є таке, що є в країні і по містах так вони розсіяні. Якщо би так зробити, я казала, червоними точками на мапі, їх буде дуже багато тих червоних точок. 13 років роботи. Так само, як колись ти змінила журналістику на професію художника. Чи припускаєш ти, що так само коли-небудь ти знову кардинально зміниш свою діяльність? Ну, коли доходиш до найвищої точки, коли ти бачиш, наскільки ти змогла реалізувати свої можливості як людина в цьому часі і в такій роботі. Ти не те, що зупиняєш, ти закриваєш цю книжку і відчиняєш іншу, наприклад. Мені подобається спорт. Займала себе спортом. Люблю фітнес, я люблю відчувати своє тіло. Що найдорожче в твоєму житті? Ті душі, з якими я сюди прийшла, ті близькі люди. Якщо сказати найважливіше в цьому житті для мене, це знайти своє місце. Я помітила, я постійно шукаю своє місце. А найдорожчими є мої близькі і малювання. Живопис для мене теж дуже величезну роль відіграє. Я без цього не можу. Якщо хтось може там відноситися до цього як до роботи, то для мене це набагато важливіше. Я можу навіть в депресію впасти, якщо я не помалювала. У мене та енергія не знає, куди йти. Енергії в мене дуже багато. Що б ти порадила тим людям, які відчувають, що зараз вони не на своєму місці і не знають, куди рухатися, або знають, але не наважуються? Я би хотіла їм сказати, що у цьому тілі бути цією людиною з цим ім'ям, в них один шанс. Правил взагалі ніяких не існує. Щодо освіти, щодо того, як ти маєш бути. Це все придумано такими самими людьми, як ви. І якщо ви хочете чимось займатися, починайте потрошечки, наступний день ще більше. Це немає так, що ви сьогодні вирішили і на наступний тиждень ви відомий там поет-художник. Такого немає. Є мета, є бажання і потім воно вже вас поглинає. І ви це поглинаєте. Казки немає. Насправді казки немає. Є монотонна праця і немає значення в якій спеціалізації. Є звичайне буденне життя. Наприклад, навіть ті відомі художники, ну що вони, він стоїть із шкребетом, шпателем, годину, другу, третю. А хтось скаже, та не хочу я на це життя віддавати, я хочу на море поїхати. Власне, що є у вашому житті таке, на що вам не шкода дорогоцінних хвилин вашого життя, вашої енергії і вашої любові? За що ви готові навіть не брати грошей? Хоч все одно, якщо ви в щось вкладаєте, ресурс завжди є зарплата. Ви стаєте в тій справі спеціалістом, все. Вас люди хочуть купити. А ще якщо вібруєте на таких класних високих частотах. Люди дуже це відчувають, вони тягнуться за підживкою. Є багато людей, які хочуть просувати власний бренд, вони вже його створили, вони мають, вони люблять це, хочуть рекламувати себе. Як це зробити? Слухатися свою душу, своє серце. Якщо будете йти, будуть виникати кожен день підказки, вони будуть в якихось символах, почуєте десь. Навчитися слухати життя, навчитися слухати. Це був подкаст «Суспільне Тернопіль. Друге дихання». І сьогодні ми розмовляли з художницею Олесею Годимою. Аби не пропустити нові епізоди, підписуйтеся на нас у SoundCloud, Apple та Google подкастах. На все добре!